про который только что был. Что за приколы сегодня, я не разумею. Первый раз закончилось. Два раза один кишка нагается. Никого без понимания. Ну так я ж кажу, одні ті самі. Вже сьомий раз, а по два рази як мінімум впадаються ті ж самі, що були. Ну, стелітик. Стелітик. Треба було йому в тон відповісти привітик. Ну. Стелітик. Я ще такого не чула. Зараз забудьте дрона моего. Ой, залізли все троє там. Сидять. Можна на точку сходити. Не, ви там лазить, хто закривається. Там ще б одно. Та хай кидається. А, блядь, тут. Ой, а диви. Кого вбили? Пару дронів мені збивати. Дістали. Добре. Нам треба довбав, чекати тіє дрони. О, ніфіга собі, у нього чіп є. Зняв мені хп, коротше, без щита. Когось там має бути чіп. Що, він навіть не спустився, щоб до мене добігти? Чи спустився? А ні, хтось там іде десь. Так, да, один піднявся. Ой, свиня. Помру щас. Один залишився там. Снайпер, да? Да, снайпер. Ну це зря, конечно, побіжав. Воу, от в нього чіп. Він на мене його витратив.